Уявіть ситуацію, ви хочете мод. Условно, у вас є бюджет $4000. На цей бюджет ви відкриваєте сайти по продажу мотоциклів, починаєте дивитись, вам подобається одна-дві моделі. Але ви, бачачи ціни на ті моделі, розумієте, що ви не витягнете щось більш дорожче і починаєте дивитись від найдешевшого. Проблема в тому, що найдешевше, як правило, це буде трупа. І ви, куплячи такий мотоцикл, ви просто зі старту починаєте в нього завалювати нормальну суму грошей. І по факту мотоцикл, який спочатку коштував дешево, потім вийде навіть дорожче тих варіантів, які вже є на ринку, які можна було би розглядати в значно цікавішому стані. Тому дозбируємо гроші, шукаємо мод і кайфуємо.